Так, все. Буду... Ай, блядь, я не встиг написати перший нах. Так, де воно? От воно, да? Да. Ну, коротше, ось на що мені, кажуть, як треба, щоб все було. І тут все пише, щоб все було низько. Щоб ноут не сильно зайобувався. Тому нехай буде так. Щоб відяха по пизді не пішла, не згоріла ніхуя, буду грати на цих налаштуваннях від GeForce. Натисніть будь-яку клавішу. Я, бля, розпочав, нахуй. Ай, вай, какой молодець. Вай, сука, молодець який так. Какой красень, блядь. Так, що по звуку? Не дуже оре. Я для себе зараз тихіше ще скину. Так, куди ж? Я забув. Ага. Професор Геката. Так, треба буде щось зробити для того... Revelio. I don't think I can do this now. Best to come back. Я, коротше, чогось не розумію. Так, ладно. Сім-сім, відчиняйся. Та що ти, блядь, мені показуєш тут? А, то, мабуть, знизу воно знаходиться, ладно. Так, ну треба буде не забувати, що мені треба робити. Щоб потім мати змогу підписувати адекватно, як стрім називається. Ну що тут буде відбуватися. Я ось про що. Де? Нахай поїхали. Так. Професор Гека... все, я зрозумів, що воно там було. Вай, нравится, блядь. Красиво. Подобається. Собісь, нахуй, щось. Щось вже спер поніс кудись. Так, що це за дракош? Нічого немає. Нічого не розповідають про дракошу. Обана, мадмуазель. Are you all right? Don't you know who I am? Zenobia Noak, the girl whom everyone at school hates for no reason. Everyone hates you. Вона ж сказала без причини. Because Hogwarts is full of bullies and spoil sports. Leander Pruitt's one of the worst, that no-talent moon mind. I wanted to make some new friends, and so I brought my collection down to the common room. My gobstone collection, that is. I was hoping someone would want to play. Are you familiar with gobstones? Little balls, like marbles. Grand game. And if you lose, they spray you with a foul-smelling liquid. Ми в дитинстві так харкали друг на друга. Gobstones? Sounds like a fun challenge. That's what I tried to tell everyone. Як горох. People can be so cruel. Just because they're sprayed all over with smelly gobstone spit, it's their own fault for losing. Imelda is one of the worst losers. Everett and Astoria are terrible as well. And now those poor losers have taken my gobstones and hidden them in very high places all over the school. Ой, бля, ці камінці ще шукати. Rather an overreaction on their part. I'll say. Anyway, I can't work out how to get them back on my own. I don't think I know the necessary spells yet. I need someone, perhaps a selfless and talented fifth year to help me. Та який я талановитий, слухайте, я взагалі не цей. Блядь, другий день шарагі, блядь. Do you have any suggestions on how to get your gobstones down from their hiding spots? If I knew that, I'd get them myself. Whoever hid my Логично, в gobstones принципі. that high got up there somehow.
Так, I'll ладно. see what I can do. Я подивлюсь, I'd але я appreciate нічого не the обіцяю, help. тільки поставив If ще you навіть do не find all of my Айсека, gobstones, знаєш, do що come and see me якщо не again. поставити на I'll be back to воду playing Snake грітися, Pit то and якщо на неї Jackstone by дивитись, вона myself in закипить no time. швидше. Ай. Ти будеш мені показувати, куди йти? Плюй каменці, да? Бля, чи записати собі, чи хуй його знає. Чиняйся. I'd better keep an eye on high places around the school for Zenobia's gobstones. Я так розумію, мені тут мітла буде потрібна. Ладно, я з цим потім розберусь. З цим я розберусь трохи пізніше. Так, завдання. Знайдіть книгу Фіга. Руків'я чарівної... рукоятка чарівної палички. Так. Мені варто поговорити з Луканом Бредблі про секретний дуельний клуб. О, а можна мені його? Я хочу туди. Секретний дуельний клуб. Все, нахуй, поїхали. 7-7, відчинися. Так, я тут же все облазив. Revelio. Я тут все обнюхав. Да, я все тут обнюхав, треба. Що, носорог, з тебе нічого нічого не падає? З дракона теж нічого не падає. Тут, ну, керування, воно більш для цього зроблено. Обана. А цю бабочку можна десь? Lumos. Ага. А де ця картина? А ну ще разок. Бля, я не пам'ятаю. Ну, по полу, по підлозі десь тут. Revelio. Де метелик? Так, є колони, там 2 колони. Де цей метелик? Ладно, дуельний клуб. Спочатку дуельний клуб, потім все інше. І не подобається те, щоб він почав відчиняти двері, потрібно в'їбатися цей головою, блядь, ну в ці двері. Нічого нема. Обана. А що тут у нас? Пацани, я третім буду, нахуй. У вас капелюха такого немає, як в мене. Я буду вашим цим, нахуй. Ну, чуваком, який цей. На тёлок кадрить. Ніхуя, да? Так, дуельний клуб, дуельний клуб, дуельний клуб. Оба. Revelio. А що це? Мапа якась цікава. Так.
Шотландський светр. Revelio. Так, карту залутав, то залутав. Accio. Акція не пре. Lumos. Люмос так само не пре. Чого не бажаю відчинятися. Здається, там потрібна якась інша ця магія. Бих! Glad you could make it. Wow. Lucan's just over there. Revelio. Accio. Levioso. Левіоса треба їбашити. Воно треба цей. Запам'ятати. Так, а тут цікаво, тут є перки якісь, чи нема ніяких перок? Так. Спорядження. Де моя шотландська? 8. Досконалий. Так. Чи так? Поки що так побігаємо. Речі, так, совине завдання, випробування, речі. Ось, таланти є, але поки що не відкриті. Ай, блядь, складно. Діджей суть? Так, якого біса я діджей сутність? Can I help you? Sebastian told me to see you about a club. If Sebastian vouches for you, that's all I need to know. I coordinate duels for crossed ones. Ти сучка A dueling Себастьяна? club of sorts. Я собі. It's invitation only, so you must have really impressed Sebastian. I'm flattered to Не hear that. будемо вийобуватись. Sebastian's not a bad duelist Я буду either. вийобуватись лише Imagine перед it's quite сосками. something to see the two of you duel. How does cross wands work exactly? You show up, I match you with other duelists, and whoever is still А standing лоху in the моря в end мене немає wins. цього It's our way закляття of ще. determining the school's greatest duelist once and for all. And to liven things up, the winner is awarded a prize. Interested? Може на бабки будемо грати? Of course. Dueling's an entertaining pastime. I agree. Besides, in crossed ones, А you could duel ти with a partner if you ще, like. сука, з цього? Your first time I'll pair you with З Sebastian. Гриффіндора, нахуй. Next time, you'll need to bring a partner along, or duel alone. So, care to step into the ring? Від сонця к серцю. Блять, навпаки, так. Get me Бля, in the я ring. проїбав діалог. Я на чат подивився, діалог Let the проїбав. fireworks begin! Ай-яй-яй. Ладно. Що, We'll гопоту make треба you в'їбати, regret да? signing up. Так, пробивайте жовті щити за допомогою заклинань контролю, як чари левітації. Фокусування на цілі, капслок. Без прицілювання. Капслок дозволяє стежити за ворогами без прицілювання. Confringo. Levioso. Protego. Levioso. Блять, не те! Levioso. Confringo. You're better than that. Vindo. Ай, блять, я в пробках, блять, це путаюсь. Levioso. Так. Protego. Чувака треба займати. Confringo. Блять. Levioso. Давай, їбашим її, їбашим. Та вона сама залишиться. Просто пизд. Їбашим тёлку. Sendo. What a duel. Бабки нахуй. Nice work. Sebastian wasn't wrong about you. There's strong competition ahead, but keep так this на up значки and живився, you по could be the значкам next все school зрозуміло. champion. Brilliant. Count me in. I shall. Now, it takes time to organize these duels, but check with me later. Та я I may have туплю, something я lined up for you. керування не звик ще. Again, congratulations on your first crossed ones victory. Well fought. Що, все? Hope to see you back here again. Де мій лут, нахуй? Revelio. Опля.
Lumos. Люмос не катить. А, катить, ти диви. Levioso. Accio. Reparo. Це ні, так. Єдинорог, да? Юнікорн. Так, там, блядь, був юнікорн. Що треба зробити? Щиток юнікорна. Ну хтось... А, ось. Так чи не так? Levioso. Ні, вона чомусь не бажає. Так. Що ще по квестам? Збірник. Що збірник? Ой. Єбать, тут дуже всього багато. Так. Випробування, мапа, спорядження, налаштування, совина пошта. Ні. Це не потрібно. Квести. Це пройдений. Плюй каменці. Ні. Ага, мені туди ще ні. Ну, поїхали. До Гекати. Може, щоб відкрити замок до серця, тобі потрібна штука, яка тирить світло. Ось воно як. Чиняйся. 120, да? Ну, сука, це ж, блядь, Хогвартс, він нахуй замудрёний. Там вон якась хуйня є. Я ще не розібрався, як її відчинити. Бум-бум-бум-бум-бум. Стаємо буля. Бачите, я не можу відчиняти деякі замки. Блядь, другий день у шаразі і нічого ще, блядь, не вмію. А, так, я з тобою пиздів. Revelio. Бабусь. Треба з тобою попиздіти. Давай. I'm here about the new spell you wanted to teach me, Professor. Good. Professor Fig indicated a certain urgency to you completing your defensive magic assignments. As such, you are to learn Incendio, the fire-making spell, handy for lighting torches, burning away spider webs, and, when necessary, defending against those who would wish to do us harm. Sounds versatile. Quite. But before we get started, I'd like you to complete a few tasks. Та ти You may be заїбала, surprised стара, by some of them. Astonishing how much students don't think their professors know. When you're finished, come and see me. Then we shall begin working on Incendio. Блядь, коли нахуй цей? Я... You know where to Давай find одразу me авади once you've кидав. finished. Та що ти, блядь, від мене бажаєш? Варто зв'язатися з Луканом Бредблі і перевірити, чи є ще один раунд схрещених паличок. Практика поєднань заклинань. Хуй я собі. Інцендіо підпалює? Seems crossed wands isn't as secret as it's believed to be. Так, ага, я тут був. Тут метелик. Revelio. нема? Тут десь повинен бути метелик, нахуй. Де він, сука, є?
Завершить раунд практики. Ага, раунд. Побігли. Давай другу передачу. Давай. Пішов. Давай, коксу. Поїхали. Блять. На, в'їбався нахуй. Ревеліо? Revelio. Я хуй його знаю. Ну підсвічує якусь хуйню. Ready for another round? Так, чувак, ти де? I Ага, think ось. so. We shall see who shows up. There's no one in the school I'd be afraid to duel. I know, Sebastian, I know. Hello, Lucan. Is the next round of Crossed Wands all set? Why, yes it is. I've got a great match lined up. Ready for another round? I'm ready. Let's do it. Brilliant. Are you dueling with a partner? Yes, Sebastian. Then let's get to it. Він мені більше подобається. Ready to get thrashed? О, тьолок пиздить нахуй. Apologies in Хуя advance. собі. Ой, так, пробивайте фіолетове за допомогою заклинань сили. Ага, акція. Акція в мене на 4 стає. Protego. Accio. Mind the wand! Блять. А, Say no. There goes my way. Like a winner! блять. Confringo. Protego. Confringo. Блять, чувак. Glad I didn't bet on you that round. Care to go again? Немає нахуй, немає цієї. I'll give it another go. Glad to hear it. Тімплея нема нахуй, блять. Ну треба одного фокусити нахуй. Ми не фокусимо одного. Levioso. Та я ж, блять, нажав. На нахуй. Protego. Stupid. Stupid one. Come on. Accio. Protego. Stupid one. Accio. Leviosa. Stupid one. Don't shy away now. Stupid one. Accio. Give him more Пизда тобі нахуй, чувак. На, блять. Ось так, сука, це робиться на. Слух, їх, блять. Троє, я, сука, I один, gave it my блять. all. You did indeed. The other duelists have already taken notice of you, but after that last round, they'll really have it in for you. You'd better keep practicing if you want a chance at winning, or at least surviving the next round. I'll let you know when we're ready. Додати, коли Hope to буде see you then. готові, сподіваємось, піздати. Все, The давай. next round is for all the gobstones, so to speak. Шо, блять, нахуй, отпизжены, нахуй, ложки, нахуй. Валите, давай. Seems I'm out of the tournament thanks to you. Да, давай, на. Пошла. На, давай. На тебе, блядь, в ухо. На посрать. Хе-хе. Так. Hello, Lucan. May I use the training dummy? Of course. Звісно, I'll я fetch it and give you a дам list тобі of список combinations to комбінацій для practice. тренувань. Ready to have a try Хуя now? собі. That would be wonderful. Be sure to cast all your spells before the dummy lands.
If you need to stop practicing before you finish Якщо all of матимеш them, потребу let me know. перш ніж... Так, а що треба? А! Accio! Excellent form. Давай від мене. Levioso! Ну, це поки що легко. Levioso! Accio! Nicely done. Це I'd say все? that's enough practice. You looked good out there. Thank you, Lucan. I say better Так, to так можна discover книгу one's писати. Хуя weaknesses собі, during блядь. practice than during a duel. You'll be a Треба, блядь, fearsome аваду challenger кидара, now. нахуй. І тут вона є. А... Тут же ж цього немає. Assignment's all finished. Блядь, ну Снейка ж нема ще, тому, скоріш за все, не буде. Он то його. Збірник, таланти, випробування. Збірник, да? Здається. Інструменти, вороги, зовнішній вигляд, сторінки. Звіри, мітли, інгредієнти, творення. Чарівна паличка, риси. Ага. Зараз. Я згад... А, те, все. Контроль. Що тут? Глаціус, Лівіоза. Перетворення. Ох, єбать, нахуй. Це крута річ. Депульсо. Десендо. Фліпендо. Конфрінго. А, ось вони, да, йдуть. Діфіндо. О, Експелярмус є. Єбать, нахуй. Бомбарда. Бля, бомбарда максимум. Інсендіо. Інвіз. А, тут дві, да, лівіоси є. Хуя собі. Трансфігурація. Не відчинена ще. Зміни не відчинено. Івансека не відчинено. Ну і да, Авада Кедавра. Круцо. І що тут? Імперіус. Все, більше нічого немає. Так, а можна... А це мені потрібно сюди поставити. Ось так. А що це? Основні закляття. Протего базована. Заклятус. У разі успішної атаки за допомогою протегу, щоб застосувати контратаку заклятусом. Ага, все, я зрозумів. Все, так краще буде. Куди мені потрібно далі? Знов до бабці пиздувати. Сезам, відчиняйся. Давай. Давай нахуй. Давай другий нахуй, поїхали. Кауціо. Канісюва? Дайте мені на злам замків, нахуй. Отмички потрібні. Давай, коксу, чувак. Так, і все ж таки, де... Метелик єбаний? Він повинен бути десь тут. I've always said that travel broadens the mind. Бабусь, я прийшов. I trust Mr. Brattleby was able to accommodate. I finished all of the tasks you gave me, Professor Hecat. Glad to hear it. Then you should be ready to learn Incendio. Should be, Professor. Yes. I'm sorry to say, I visited enough careless colleagues at St. Mungo's to assure you that fire is a fickle servant.
Your spellcasting has impressed me thus Будь far. ласка, не But please, відволікайтеся. maintain focus. I would rather we not end today's lesson with your robes aflame. Let us begin. And remember, focus on the proper wand movement. Concentrate and keep your wand Хуя steady. собі нахуй. Так. F потрібно, да? Готова нахуй. Да, 3 заборонених лише. Ну і що далі? Куди? Good work. Нехай буде так. Відпал на 4. У вас є неотримані винагороди. Спочатку додаю його до свого набору. Да, додав. Наведіть курсор. Incendio. А, він... А. Його діапазон невеликий, вимагає, щоб ви були близько до цілі. Це заклинання завдає навіч значної шкоди та запалює певні об'єкти. Вороги уражені. Бла-бла-бла-бла-бла. Все? Ну, я зробив це. Щоб використати або предмет, ви повинні спочатку додати... Ну, я це зробив. Наведіть курсор та... Блядь. Incendio. Getting it. Keep at it. And do try not to incinerate yourself. У вас виходить. Так, а що мені потрібно зробити взагалі? Levioso. Accio. Incendio. Setting things ablaze is certainly pathetic, isn't it? Коротше, тут якийсь баг, я не розумію, що... Що мені треба зробити з цим? Єба. Так. Так, ще одні окуляри. Як мені оце от сховати? Щоб ви... Ну, от я це зробив. Може в інший слот, в який треба було ставити? Так ні. Ладно, я знаю, що треба зробити. Зберігти гру. Зараз. Escape. Ну. Вийти в головне меню. Давай. О. Піроманія. Ні. Мені не подобається. Я ніякий не піроманіак. Нахуй воно мені потрібно. О, все, блядь, провів. Дякую, дякую, блядь, за це. Сука, де метелик? I'm sure he's in at the present moment, the headmaster. Would be sure to tell him how very much you despise him. Я не бачу йобаного метелика. Він повинен десь бути. Але де він? Хуй його знає. I wonder if you might be able to help me with a small
project. You wanted to speak with me? I did. Hello, I'm Duncan Hobhouse. Pleasure to meet you. I've heard all about you, of course, confronting trolls and dragons. I suppose it must seem that way. I'm not sure it's justified. It's often been a matter of circumstance. I'm going to presume your reputation is in fact warranted, in which case you are precisely the person I need. You see, we were learning to repel boggarts in Professor Hecat's class, and, well, mine unfortunately took the shape of a puffskein. І чого мені з ним робити? They're adorable. Why would you be afraid of a puffskein? They seem adorable until one sticks its tongue up your nose. Regardless of how reasonable I believe my fear of puffskeins to be, I'm beginning to get a reputation as a coward. Some have even taken to calling me Puffskein Dunkeen. I'm sorry, but you have to admit that's rather clever. I do not have to admit that. Everett said the same thing. Anyway, to make matters worse, I stupidly blurted out that I must be braver than people think, since I have been in the hidden herbology corridor. The hidden herbology corridor? Yes. Rumour has it that the herbology professor before Professor Garlic kept dangerous plants there. It's supposedly so overrun now that no one dares enter it anymore. I was hoping you could go there and bring back evidence that I could use to show that, well, I'd gone in. Say a bit of an exceptionally dangerous plant of some kind. What sort of plants should I expect in the hidden herbology corridor? I haven't a clue. But have you seen the kinds of plants Professor Garlic grows? If the previous professor was anything like her, I'd imagine they're not exactly harmless. Very well. If I'm in the area, perhaps I shall take a look. Grand. I'd very much appreciate it. Come and find me if you get the proof. I shall be forever in your debt. Hidden herbology corridor. Sounds intriguing. I'd better keep an eye on high places around the school for Zenobia's gobstones. Де тут цей на Гербалайф? I really have made a mess of things. Lumos. Levioso. Accio. Incendio. О, хе-хе. Так і знав, що щось буде. Крістіна Блюм, ти чого така? Is everything all right? Oh, hello. Thank you for asking. I'm Cressida, by the way, and I'm afraid everything's not all right. I may be in a spot of trouble with the librarian. You see, I'm fond of creating my own charms. Thought I'd perfected my light as a feather charm to use on my library books. My arms get so tired carrying them around all day. But I must have confused the Latin word for feather with bird in my incantation, because when I opened my bag just now in the library, they literally took flight. Здається, це забагато роботи, щоб просто носити. That sounds brilliant, actually. Thank you. Somehow I don't think the librarian will see it that way. I collect the books and remove the charm myself, except this isn't the first time one of my charms has threatened the peace of the library. Our meet told Madame Scribner they were my books flying around, so she said that if I caused her any more trouble, she'd write to my parents. Perhaps you could get them for me. There are only 5. She won't be suspicious of a new student looking around. Why did Army tell Madame Scribner that they were your books? Oh, to be perfectly honest, I don't think he meant any harm. I think he was impressed, bragging on my behalf. Amit spends a lot of time gazing at the stars, but he knows a good charm when he sees one. I suppose I could help, if I have the time. Oh, I'd very much appreciate it. One of the books is my diary. I'd rather it not fall into the wrong hands. If you could collect them and bring them to me, I can remove the charm. Злітаю... Та ні.
По-перше. Так, я ж це, я на отруйну відвагу йшов тут. Неподалік. Revelio. О, тут щось є. Блять. Подвал. Бля, я думав, це кров, а це листя. Блять, я обожнюю цю хуйню, сука. Нахуй, блять. Ой, сука, він раніше його просто пиздив в плече, нахуй. Єбать, нахуй, пизда. Давай, збирайся. Ай, я знаю, що треба зробити. Блять, не те. Reparo. А якого хуя не працює? Ну і, блять, ну і хуй. Ой, блять, єбать, оце охуєнна річ. Revelio. А, я це забрав, да? Да, я це забрав. Ще, сука, досі валяється. Ой, нахуй, то, блять, охуй... Incendio. То, сука, сподобалось. Ну ви такі ж їбануті, ні? Та йди ти нахуй, блядь. Уїбеш зараз, я, сука, блядь, я не хочу так само нахуй відпочивати. Вау. Revelio. Accio. Є. Revelio. Більше нічого немає. Вулики стоять. These dry vines are one spark away from becoming kindling. No. This must be the entrance to the hidden herbology corridor. Devil's Snare seems to thrive in darkness. Perhaps it doesn't care for light. Їба, вони, сука, Incendio. Ага, сука. Блядь, не туди. Я туплю. Lumos. Во. Це ж, сука, з першої частини. Incendio. Lumos. Revelio. Incendio. Ти стрибати вмієш? Разбежавшись, прыгнул со скалы. Просто... Ну, ноги в сраку не влізли, і то добре. А от я был, и вот меня стало так.
Що, ніхуя? Ага, там я щось бачу. Давай. Accio! Seems the devil's snare was protecting a chest of some kind. Паска дьявола, кажуть, так. Ревеліо. Ніхуя цікавого. Так, що, блядь, за окуляри, нахуй? Що це за рослина? Так. Бля. Ото красавець, нахуй. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. 10, тут 6 захист. Єба. Оце я розумію. Оце, бля, пизда. Красень, нахуй. Lumos. Ось воно як працює. Lumos. Давай, Люмос, поїхали. I imagine a piece of that enormous venomous tentacular would be enough for Duncan to prove his bravery. Тентакули. Бля, здається, вона мене зараз відпиздить. А ну F5 працює, F5 не працює, так. Зберегти. Прум, так. Я гадав, вона мене, блять, на пиздов мені навішає. Бабосики. Incendio. Lumos. Revelio. Че, ніхуя нема? Lumos. Так, в першого Гаррі Поттера там вони були світло бояли. Ну да, я ж про це і кажу, що відсилочка є. Отруйна тентакля. Тентако, блядь, сука. Чому я такий йобнутий? Отруйна тентакула. Revelio. Чого більше? Немає тут цікавого. Оба. І що, і все? На цьому все? Валити треба. Бля, взагалі, де я зараз? Перехід. А, я звідси прийшов. Замок першого рівня. Handy resource indeed, your field guide. Revelio. О, тут щось є. Хогвартс, да, саме так, Хогвартс саме за хентай. Хентай колекшн. Бігаєш як дурень, з цією паличкою машеш. Revelio. Ну я не можу туди потрапити, поки тут є замок першого рівня. Ага, я тут був.
Це я відкрив. Давай, завантажуйся. I'd better keep an eye on high places around the school for Zenobia's gobstones. Accio! Levioso! Accio! Давай. Levioso! Accio! Ну, це ж той вот, тентаклі шарики. Incendio! Accio! Чого вони, блядь, не летять до мене? Revelio! Ладно. Здається, ну дійсно, тут метла потрібна. Або щось інше, щоб можна було Have you якось found anything to політати. prove my bravery yet? Hello, Duncan. I have the proof you wanted. That's Дунка, one ти leaf. зараз мені повинен Must have дуже been a багато. giant venomous tentacula. It's even more than I expected. I knew you were the one to ask. I appreciate you getting it for me. Now that I think about it, Puffskein Dunkeen, I think I shall keep this. You need to overcome your cowardice. You can't be serious. This is awful. I don't know what to do now. Ти це не справжки? Це жахливо, я не знаю, як мені бути далі. Та ладно, на, Only забери, не teasing. ний тільки. We had an arrangement. Oh, thank goodness. This is sure to put an end to Puffskein Dunkeen for good when I show everyone in the common room tonight. Та я всім This will розпішу, show що це everyone я, how блядь, бігав. ridiculous that nickname was. Thank you again, and have a good day. I know I will. Thank you for all of your help. No more Puffskein Dunkeen for me. Так, що далі треба робити? Де там квести? Джей? Да. Нічого не міняється. Все як було, так і залишається. Заборонена секція. Що ще є тут? Нема зав... А, ну є... Поїхали. Ну а що? Давай, книжонка, покажи, куди бігти треба. Давай, коксу закинув і поїхав. Блять, не туди. Revelio! Сука, тут метелик повинен десь бути. Таран-таран-таран-таран. А ось і метелик. Lumos! А я пам'ятаю, де та річ була, чи ні? А ніхуя. Бля, я не пам'ятаю, куди його треба пхати. Здається, десь тут. Revelio! Блять, от я дебіл. А, це книжки, так? Revelio! No one gets struck by a curse.
Та покажи, куди там треба. Я, блядь, вже і дзеркало проїбав, і метелика проїбав, нахуй, в пизду. Такі приколи. Метелик же, здається, десь тут був. Точніше, дзеркало десь тут було. Revelio. А дай тебе, блядь. Incendio. Ні, ти, сука, не гориш. Revelio. Ох уж ці головоломки, блядь. О, тут ще картина якась. Та я ж бігаю не просто так, я ж бігаю за цим. О, як його звуть? За тим, щоб цей. Блядь, ці нахуй. Ну приколяси пошукати. Повідкривати шорткати всі переміщення, тому якось так бігаю. Oi, can you help me? Hello? Were you calling me? I was, yes. Thought you might be interested in joining me for a bit of an adventure. Following a treasure map, to be precise. Slight respite from battling the odd troll, I should think. Asked Poppy if she'd be interested as well, but couldn't drag her away from her puff skein. I found 2 maps lying about, both leading to locations around Hogwarts. Care to have a look at one? Yeah. Following a Hogwarts treasure map. Count me in. Wonderful. Hogwarts fascinates me. You can keep whatever treasure lies at the end of your map. I'll be satisfied just knowing where it leads. Where do you suggest I search first? Based on a cursory review of your map, I'd suggest somewhere near Hecat's classroom. Біля класу Геката. Very well. I shall take a look if I can find the time. Fair enough. Meet me back here if you find anything. Ага. Цю хуйню підтягнути. В драконів виходить. І двері відчиняться, заєбісь. Я ж тут ще не бігав, но шоткати не повідкривав. Всі. А, я тут був. В цьому сортирі я вже був. А ну, дід, блядь, давай, розповідай, що, блядь, знаєш. Сука, і цього, блядь, ще чекати. There you are. А в Хогвартсі ж, ну, нельзя. Тут лише від каміна до каміна можна. Hello, sir. You'll be pleased to know that I worked on my defensive magic with Professor Hecat. So I hear. She tells me you've taken rather well to your new wand. You must continue to work with her and your other professors to improve your skills. That said, I don't wish to postpone our visit to the library any longer. Попиздавали, блядь, библиотеку. So, shall we proceed? Fig, I have work for you. Come. Headmaster, I'm with a student and my schedule Your schedule will wait indefinitely, as will your student. Ты охуел, I would блядь, think that after all the trouble you caused me with Ты знаешь, что, Osric, блядь, you'd be мои eager to батьки, make нахуй. amends. Ты, сука, блядь, My office. 5 дуже minutes. швидко місця ректора, блядь, лишишся зараз, нахуй. Один дзвінок, нахуй, блядь, і пизда, нахуй. Підеш, блядь, в школу, сука, блядь, Unfortunately, our trip ОБЖ to the restricted преподавати, section will нахуй, have to Додати. wait a bit longer. But, Professor... We have no choice. It would be unwise to provoke our illustrious headmaster further. I shall find you when I've completed whatever toils I must endure.
І що, блядь, мені зараз робити? Себастьян, нахуй, де ти там? Sebastian mentioned sneaking into the restricted section. Perhaps he'll have an idea. Revelio. Що? Під ногами десь? Потрібно шукати. Ісус, це ти? Схожий. А, кицьку можна просто погладити. Себастьян. Sebastian, there you are. I was hoping to see you. I was in the Three Broomsticks after the troll attack and saw what happened with Rookwood and Harlow. Not many students have Victor Rookwood's attention. What was that all about? По моїх відповідях, нахуй, я потрапив в це, ну, до Когтегврана, блядь. Так, набагато привернув Віктора руку, да, до чого це? Seems he's working with Ranrock, and Ranrock is after something I found at Gringotts. Ranrock? And when were you at Gringotts? Professor Fig and I ended up there after the dragon attack. It's quite the tale. Fig had this port key. A port key? To Gringotts? I'm not sure I follow. I barely follow myself, and I was there. Anyway, we ended up in an ancient vault where we found a map. That map leads to the restricted section. Сука, я, блядь, за мужика граю, чому ти як баба себе асоціюєш? Professor Fig has insisted that I not tell a soul about any of this. I've probably said too much. Understood. Your secret's safe with me. Whatever it is. Thank you, Sebastian. You mentioned being clever enough not to get caught in the restricted section. And I am. Meet me outside the library tonight. And tell no one. How concerned should I be about the librarian? Madam Scribner doesn't take kindly to clandestine activities taking place amongst her precious books. So do all that you can to avoid her. She and I have had our entanglements, but I can hold my own against her. You may not be so lucky. Thank you, Sebastian. I'll meet you later. Поставимо цю, блядь, бурсу нахуй на уши. А шо, блядь, да, сука. Багрымна хуйня. See there? That's the door we need to reach. And those annoying prefects would love nothing more than to rat on us to Scribner, so don't let them see us. Understood? I can be sneaky. Let's go. Hold on now. There's a spell you should know. The disillusionment charm. Good for getting places you're not supposed to be. Cast it and you'll appear as little more than a trick of the light, just as long as you keep your distance and stay quiet. You mean I'll actually be able to turn invisible? Something like that. It's not as foolproof as a cloak, but those are expensive. And spells are free. Give it a try. Так, F потрібно, да? Ну, де вона тут? Будуть відчувати, а потім стежувати, бути спійманим означає провал завдання. А що воно по часу? Скільки воно там? Де?
Стелс-місія. Blast. The librarian's still here. Quick, behind the bookcase. Damn. You told me the librarian would be gone by now. I said usually, but it'll still be all right. Do you see her desk behind me? No, бачу, The да, key is in the drawer of that desk. Now, here's what we're going to do. I'll create a distraction to draw her away. You focus on getting the key. I'll meet you outside of the restricted section. You distract, I get the key. Тупе питання, I навіщо said I'd нам get you ключ? in, and I always keep my word. Trust me. Бабусь, нахуй. Is someone there? Is that you, Peeves? The key. Here it is. Норм, мужик там щось уїбав. Gracious, what a mess! Бля, ти охуєла. Карга стара, ти куди, блядь, пішла? Так, треба буде до сюди зайти. Тут книжки літають, щось якась ще хуйня відбувається. Та, блядь, сука. Ну тут керування під геймпад зроблене на мишці. Незручно на мишки їбашити. Ага, мені туди. І не такою хуйньою зробили. That wasn't so difficult after all. How to find that book? Oh, that one's charmed to look more useful than it is. It's fooled me twice. Never judge a tome by its cover, I say. Так, а що? А що роб... А, вниз? Відсилка на Півза. Використовуйте основне закляття, поки вас не бачать, щоб привернути увагу ворогів або інших. Ghost, don't let her see you. Бля, ну це сифон фільтр починається, нахуй. Should be in the clear now. No need for us to be skulking about. So what is it you've been looking for? I'm looking for a cure to help my twin sister, Anne, so that she can return to Hogwarts. Because Merlin knows everyone else is given up. Why do you think you'll find a cure in the restricted section? Does the Hogwarts matron have nothing that can help Anne? No! We've tried everyone from Nurse Blaney to St. Mungo's. But I can research on my own. No need to concern yourself with that right now. Let's focus on what you're after. Which is what, precisely? I'll know it when I see it. You're being awfully cryptic. Глобус їбаний. А можна якось пришвидшити це? О, тут швидше став йти. Who have we here? Sebastian Sallow and his new little friend. Out exploring where they shouldn't be. Naughty, naughty, you'll get caughty. Peeves, don't you... I'm going to tell, I'm going to tell, I'm going to tell.
Це ж, блядь, привид, йому пизди треба дати. Oh, blasted Peeves! I've got to stop him, or at least get to the librarian with a good excuse for all of this. Wait, I don't want you getting into trouble for me. I have a way with the faculty when it comes to disciplinary matters. Besides, I like having friends who are in my debt. Ти охуєл, блядь. Good luck in your search. Не друг ти мені, гнида Now, слизерінська. where's that damned poltergeist got to? I know just the spell to repair this armor. Levioso! Accio! Репера треба, правильно ж. Reparo. Яка різниця? А, все, я зрозумів. Ну привід то Каспер. А на полтергейст це ужастик. Of course, traces of ancient magic. Звісно, сліди стародавньої There must be more to магії. this room. That's it. Блять. Revelio. А, я навіть воно не збивається, якщо я навіть на щось інше роблю. Походу мене спалили. Світлий капелюх герболога. Так, а ну, треба, блядь, перевдягнутись, нахуй. Що це дає? Ну, нехай так і буде. Єбать, захисту накидає. Сука, нахуй, найкрутіший, блядь, в цій школі буду. А що ще тут є? А, мапа арту. Все, зрозумів. Треба буде потім піти. Поробити всю цю хуєту. Може, не треба тут цей... Reparo. Accio! Levioso! Ah, I need to wake up that rune over there. Так, і чим мені її треба пробуджувати, нахуй? Стильно... У, блядь, яс... А, пробудилась, ти диви. Not surprising. Guards at the ready. Хуя себе, блядь. Ти, блядь, хто такий, нахуй? Це ульта, я зрозумів. Ваш дар стародавньої магії накопичується під час успішної атаки або отримання шкоди. 10 плюс далих комбінацій почнуть генерувати бонуси стародавньої магії. Зберігаючи їх, ви швидко відновите свій індикатор стародавньої магії. Ага, і хілить. Коли хоча б один сегмент з магії заповнений, ви можете використати руйнову атаку. Все, зрозумів. Revelio.
Potato! Levioso! Accio! Куди, блядь, пішов, нахуй? Ти дебіл, ти впав? Бля, там мій лут, нахуй, охуєть. Accio! Levioso! Reparo! Accio! Levioso! Головоломочки. Ага. Accio! Levioso! Левіоса все ж таки, да? А! Фух! Accio! Ёбнута хуйня. А, в той бік ніхуя нема. Ну, поїхали. This must be the way forward, but to where? Да, еба, паркур, ёпта. Та то, блядь, пощастило, що, блядь, реакція на после воно Dark Souls ще залишилась. Ай, блядь. Nearly there. Best keep my wits about me. Якось так. Почнемо з великого. О, блядь, я буду аристократом, нахуй. Ой, блядь. Ой, сука. Ебать, нахуй, то пизда. Плюс 14 к дамагу, нахуй. Я когті драл, блядь, цього університету. Так, плюс 14, плюс 3. Аристократ, сер. Що по мантії? Ой, блядь, мантії ніхуя не да. Ну, погано, що мантія така. Да, буду, лише за нього буду їбашити. Так, головне зараз... Мені здається, їх дуже дохуя. Ой, блядь, Levioso! Ух, ебать, при... Potato! Так. Ага! Сука! Ай, блядь, в пизду. Так, по-перше, ти. Ебать, я улетів. А! Блядь. Ты охуел? Да, блядь, сон.
Блять! Levioso. Stupefy. Levioso. Protego. Stupefy. Stupefy. Levioso. Levioso. Відпочивайте. Так, ну, це, блядь... Де воно тут? Ось це, здається, да? Тут просто я граю на охуєнній складності, тому, блядь, така річ. Чекаєш до люд... Ай, блядь, талон, ну да, талон, талон, то наше все. Я його в лісі буду грати, він крутий в лісі. На ПК. Два, блядь, має. Сука, хто-то, блядь, сон сторінку вирвав. Давай, умийся. Шапку зними, блядь, з окулярами. Ну, сука, блядь. В мене немає дуже багато цих спелів. А це розпочинається на сюжет, правильно? Як я розумію, флешбеками ціма. Знов цей мужик, нахуй, який спочатку був. Єба, води нема, пиздець, що, сука, робити? Та тут, блядь, я пиздюліну швидше відхватую, ніж, блядь, притягую щось. Щось дівчинка замислила не того. You wanted to see me? Headmistress Fitzgerald, Professor Rackham. Miss Isadora Morganach. Welcome. Привіт, Моргана. Professor Rookwood, Professor Bakar. Де Кайлу забула? We understand that you are adjusting well to life at Hogwarts. I am. I am glad. Especially in light of your unusual situation, starting as a fifth year. As it happens, I was also admitted to Hogwarts as a fifth year. I've never heard of another like us. Miss Morganach, when we spoke yesterday after class, you asked about the beautiful swirls you saw years ago when we visited your hamlet. I recognized you all immediately. I cannot thank you enough for what you did. We were glad to help. And yes, I did see swirls of magic everywhere that day. My father insists it was my imagination running wild, but it was certainly real to me. It was not your imagination. Percival, Professor Rackham can see them too, but we've never known of another who could. I don't understand. What are they? The whispers or traces that appear when a particular form of ancient magic is wielded. Ancient magic? Few are capable of wielding it.
Hogwarts itself is a stronghold of ancient magic. So if I can see traces of ancient magic, does that mean I can wield it too? With the proper training. But let us not get ahead of ourselves, Miss Morganach. Before I can train you to wield such magic, you must first master all that Hogwarts has to offer. A magic this powerful can do great harm in the wrong hands. It must be wielded by a select few. As such, we ask that you not speak to anyone about what we have discussed here today. Ага, блядь. Грати через комбо Лавіоса, акція плюс Ascension. Це повинно фіксити проблему з дистанцією. Коли один ворог, можна спробувати. Але треба ж, блядь, постійно наміняти перки свої. Sneaking in the restricted section again! I had thought we were through with this mischief. Clearly detentions are insufficient. I'm afraid I must take this to the headmaster. But that being said, Peeves informs me that you didn't come alone tonight. If someone has coerced you, I would have you tell me. You're a bright boy. Don't waste this. There was nobody else. I came alone. Oh, Sebastian. What will your uncle say? Сука, підер, нахуй. Розмальований. Тут же ж бачиш, в мене є перки, які мені потрібні для того, щоб проходити цю. По сюжету пиздувати. Ніга, блядь, їбане, до мене, сука. Got it. Only 4 more to go. Ще одна, так. Где эта ёбана книга? Accio! This must be Cressida's diary. Сьогодні був гарний день, доки гарний... Витворений ним суміш на мою довершену страву з мерживок мушок. Мені довелось спорожнити казанок та заново взяти за готування. Від нього один клопіт. Думаю, що він знає абсолютно все про зілля, постійно зриває заняття професора Шарпа своїми експериментами. Я абсолютно переконаний, що його б давно виключили зі школи, якби племінником професорки Візлі. Сьогодні за вечерю Арбор знов палить. Я вже дещо втратила жагу до цих, однак мені досі смакує м'ясний пиріг. Це нахуй. Щоденник. Так, на горі там ще одна книжка була. Я зловив 3, залишилось 2. О, бібліотеку раз цей. Акіо! Куда, блядь, попиздувала нахуй пизда? Блядь, пизда крилата. А 4 надо еще. Ще одна залишилась. Йоп твою мать, ще одна ця хуєта. Reparo. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Я ж кажу, тут, блядь, постійно треба змінювати. Lumos. Це бібліотека, правильно? Дід з книгою. Accio! That's the last book. Now to take them back to Cressida. Revelio.
Старий бібліотекар. Lumos. Поїхали, я тебе покажу твої... Блядь, ще одна сторінка літає. Я через цю хуйню бігаю і їх постійно шукаю, ну куди що можна, блядь, поставити. Через це я не користуюсь цими переміщеннями швидкими. Акіо. Так, 15 сторінок зібрав. Так, повернутися до професора Фіга. В мене є там ще квест, який потрібно зараз завершити. Так, фоліант... Ні. Де? Нема. Це потрібно піти віддати. До речі, завтра озвучка виходить на Росязику. Я хз просто побачив в неті і кажу. Я вже так звик, я вже ці читаю. Саби намагаюсь читати. Так, а що в мене тут? А. Дамаг то надо. Єбать. Оце мужчина нахуй. Оце мужчина виходить. Окуляри. А, виконана. Ще одна шляпа. Ще одне перче. Зберіть ще в Хоксміді, блін. Єбать. А тут... Оба. Шапочка. Заблоковані випробування. А, немає, прикольно. А знов таки, щоб у вас гра не орала, я її майже не чую, про що вони розмовляють. Так, де ти, Грісільда? Any luck finding my diary and the rest of... Hello, Cressida. I collected your books, including your diary. Oh, what a relief. Thank you. I'll happily take the heavy lot off your hands now. Да. Unless you want your classmates to know how you really feel about them, you might reward me for my time. Oh, you're not at all who I thought you to be. I wouldn't do that to you, Cressida. Only trying to teach you to be a little more careful. Well, lesson learned. I certainly won't be practicing any charms in the library again anytime soon. Now, to work out where I went wrong. Perhaps I should start brushing up on my Latin. Thank goodness some people are trustworthy. Certainly wouldn't want anyone but me reading my diary. Вона щось дає? Хуйня, не подобається. Хай так і залишається поки що. It's a relief to finally have an answer as to why that portrait was empty. Revelio. Ніхуя немає, да? Ну ладно, поїхали по сюжету далі. Какого хуя нічого не відстежую? А, точно. Так, ось це схованка в замку, правильно? Правильно. Давай туди. Блядь, то фіг.
Який здоровий кіт. Малишка, а куди тебе треба Ревеліо. принести? Так, у фіга б десь є. Ага. Все, побачу. Lumos. А давай, блядь. Слабак. Це нахуй, блядь, зайца. Сидять, блядь, розвалились нахуй. Я тут скарби шукаю, вони сидять. Знайдіть общий орієнтир. Ага, мені потрібен цей, блядь. Ну, скалопендра та велика. Ah, a rhinoceros skeleton. Я I'm правильно on the right пішов. track. Молодець. З тобою треба попиздіти. Professor Weasley said she'd help me with my cooking. Revelio. She's tired Yep. of finding partially transfigured items. Так, а ну, а як там? Де ця річ? Картина якась повинна бути, правильно? Accio. Упс! Я щось не те зробив. Reparo. Revelio. Reparo. Блять, ну і знов нахуй ця хуєта. Де Люмос? Ось. Lumos. С кентавром с каким-то. Revelio. Ага, ось. Lumos. Метелик. Ба, в нас дощ пішов. Revelio. Ай, знов хуйня якась.
see you, my young friend. Таран-таран-тан-тан. Так. Revelio. Ніхуя. Ага, мені в цьому колі потрібно шукати. Все, я зрозумів. Revelio. Сидіть, відпочиває, так. Замок першого рівня, блядь. Professor, do you have time to chat? I always have time for my students. How may I help you? I wondered if I might ask how long you've been teaching at Hogwarts. Well, it's been what now? 7 swift years. Time does fly because we have fun. Essential in my opinion. An eager, positive, and confident mind is the most open to knowledge, I find. Some of the professors may not agree with your approach. Well, each of us has our own style, I suppose. Some in the teaching field believe that hard work and dedication are the only keys to success. But they forget what drives those things. If one cannot fathom why some would expend energy on gobstones, then one is blind to the enormous power of play. And that's why you teach the way you do? Precisely. I strive to be the sort of professor that I would have enjoyed in school. My experience was less cheerful. Філч казав, що, блядь, там їбашили, нахуй. Учнів. Perhaps you wouldn't be who you are without that experience. Had I received a more traditional education, well, enough about my student days. You are here now, and it would be a shame if you didn't enjoy it. I'll do my best, Professor. Thank you for the advice. You are most welcome. Try to have a bit of fun today. Huh? Так, блядь, де, сука, знайти скарби цього Артура? Фіга. Може, десь тут треба шукати? Біля ж гороти там повинно бути. Немає доступного шляху. Revelio. Чи на вулицю взагалі потрібно йти? Я, сука, я хуй просу. Так, а ну, блядь, де цей квест? Завдання. Схоже, так, я знайти фонтан дракона, дерево на задньому плані. Змушує, що воно у дворі. Двері позаду нього обведено. А, ну, на двір. Фонтан дракона і на двір, поїхали. Не тудой, блять. Понабудують, сука, хуй, блять, вийдеш, нахуй. Пиздець. I'd better keep an eye on high places around the school for Zenobia's gob. There's the fountain. I'm getting closer.
The Daedalian keys are back. Aren't they brilliant? Is everything all right? Yes, I'm sorry. I'm Nellie, by the way. I'm just so excited that the Daedalian keys are back. The what keys? The Daedalian keys. Surely you've seen them flying about. Rumour is that a former headmistress, Professor Mole, conjured them to protect the contents of certain locked cabinets years ago. Professor Black couldn't be bothered to disenchant the keys, and they appear every few years. You should try to catch one. Why would I do that? Each key will lead you to a locked cabinet somewhere in the castle. If you can manage to get the key into the cabinet lock, not an easy task, you may find a reward. Perhaps I'll give it a go. I hope you do. In fact, I think I heard one of the keys in the astronomy tower. You should listen for them. Все ж таки потрібно буде, да, звук для себе I наболтати. hope you follow a few keys at least. If you manage to open a cabinet, I'd love to know. Ні. Схованка в замку. Здається, що коли я вийду з двору, мені слід шукати сходи вгору. Ой, блядь. Поїхали. If anything. This stairwell looks promising. I've no doubt that Black will be remembered as the worst. This looks like the portrait from the map. And where's the treasure? Incendio! Accio! There was a doorway hidden within the portrait. I wonder what came of Arthur's search. Автентична обан. Хуя собі. Хуя собі, нахуй. А де мантія? А де моя мантія? Ви охуєли? Де ось ця моя мантія? Ой, блядь, пиздець. Ладно, Артурик. Я до тебе пиздую. I'd better keep an eye on high places around the school for Zenobia's gobstones. Accio! Ну, от як мені ту пизду достати? Levioso! Accio! Accio! Levioso! Accio! Воно, блядь, просто не залітає туди. Так, не знаю, що тобі подобається, але цей замок схожий на замок десь 4-5 гри, тому мені він, наприклад, доволі звичний. Чуваки знають свою аудиторію. Та я вже заїбався по ньому бігати. Я до цього грав, блядь, навірно, в нульових, в Гаррі Поттера, і все. Там, коротше, ну ще цей, блядь, ну Квіддіч був. Spend all day in
What have you learned? Hello, Arthur. Thought you might like to know that my map led to a doorway hidden within a portrait. Oh, how clever! Mine led to the boathouse. Barely found the treasure before I saw the headmaster coming. He shooed me out of there, but not before I got a few galleons richer. What did you find? I found what I believe is an authentic historian's uniform. Oh, that's lucky. Seems as though we both had success. Glad I enlisted you to join me. Well, on to the next Hogwarts mystery. Wonder if a quick rummage round Weasley's office might yield anything interesting. Блядь, що далі? Куди? Not that I'd want to go in, mind you. Well, not if he's there. Дедалові. До кабінету Фіга. Блядь, третій... Хуй я собі, я трохи, блядь, на порівню, блядь, пройшовся вперед. Далеко? До Фіга. Та не дуже, скоріш за все. А, ну ось їх тут. А, блядь, почекати. Та хуй його знає. Я б якийсь би, блядь, ну такий на симулятор би поїбашив би. You cannot be serious. Goblins working with Rookwood makes no sense. А, блядь, я... It is rather unorthodox, to say the least. Unorthodox? It's inconceivable. It's... Ah, Fig. You have a visitor. I'll see what I can find out. Sir, I was able to search the restricted section while you were with Professor Black. It was a book we were after. Тут закінчення попройобували. Дуже сильно. Тут, блядь, деякі баби, нахуй, закінчення використовують на чоловіче, а на чоловіки використовують на жіноче закінчення. Давай, нахуй, розказуй, що там треба робити. What? That's... Wait. You accessed the restricted section? But how? Thinking on it, perhaps it's best you spare me the details. Fair enough. In fact, the book was below the restricted section as it appeared on the map. I want to hear everything. First, let's have a look. Поки тут все йде. Oh dear. Some of these pages seem to be missing. It appears someone has got to the book before us. Still, I will need time to study what remains. Perhaps we can still salvage something useful. А ну зараз, одну хвилинку. I wonder why it was here, below Hogwarts. I think I know, sir. I saw 2 more memories where I found the book. Another pensive, Godric's heart. The man we saw before, Percival Rackham, was a professor here. The first memory showed him and 3 other professors using ancient magic to restore a hamlet from a drought. Miriam was right. And the second memory? They were talking to a student who started as a 5th year, like I did. She could see traces of magic too. Why those memories? Perhaps this book will explain. I'll have to take it with me to London. The headmaster has insisted that I speak directly to the minister about George's death. Доведеться взяти це з собою до Лондона. Директор наполіг, щоб я поговорив безпосередньо про це. Що ви скажете? What will you tell them about Mr. Osric's death? I don't know how much I dare say. George tried to convince the ministry about Ranrock, but to no avail. My instinct is to follow the path we are on for the moment and keep the details to ourselves until we know more.
I understand. I'll see what I can learn about the missing pages while you're gone. Good. Don't neglect your studies. Your wand work is improving by the day. But you'll want to pay attention in herbology and potions. There's more to magic than spellcasting. Plenty to keep me occupied while you're gone. You've done exceptionally well. I look forward to seeing all that you've accomplished when I return. Я б бажав би для себе це зробити ще. You may be surprised by how much you can learn from them as well. Так, сюди... Ні. Сюди потрібно. Meet me in Lower Hogsfield as soon as possible. I would like to talk to you about Rookwood and Harlow, and it might be best to do so outside of the castle. Ні, не те. Блять. Так. Та, блять. Та що ти будеш робити? Я ж її знаходив дуже have asked that I швидко. teach you an additional defensive spell. Please complete the assignments I have given you, and then proceed to see me in my classroom. Так, переходимо. Тут відео. Тут посилання на файл. Тин-тарин-тин-тарин. Так, краще лустрій 10, чим сидіти на одному місці. Ну да, так і є. Так, ладно, це потім я пороблю. Так, повертаємось сюди. Так, Наті щойно надіслав вам листа совинною поштою з проханням зустрітися в Нижньому Гоксфірді в хутрі. Полетіли до неї. Так, але все краще, ніж... Можеш спробувати пройти старі ігри по Патреоні, але тільки 4 краще пропустити. Я згадав, що вона гівна у вигляді ТД-шутера. До речі, найкраща бойовка у 5-му та 7-му фільмах. Ну, мені сподобався цей... Як його звуть? А куди мені потрібно? Блять. Межа, що ви можете на ній бачити. Куди мені потрібно? Хутори — це невеликі поселення на мапі. Цей хутір відкриває до інтересу торгівців, вогник, флу, колекційних предметів. Нижній Гоксфірд розташований в сільській місцевості, найближче селом, поваги, школи. Однак приблизно в той же верхній обрали назву Гоксфілд в честь Гоксміду. Блядь, піздець. Таким чином було прийнято невдалий компроміс, і кожне село додали визначення своєї назви. Досліджуєте ви більшу карту, відкриваєте нові локації, як хутори, підземелля, бандитські табори та багато іншого. О! Давай туди. Я швидко писав, не уточнив, заодно по 5 гри завчиш замок. Та я в Легасі побігаю. Там далі побачимо, як воно що буде. Ну мені ще, блядь, цих проходити треба. Я хочу пройти на відьмаків.
Це у нас, ну, просто з корішем цей... Зробили один для одного, ну, доступ до ігор. Ну, сімейний доступ. Вот, і щоб не купувати, ну, кому що. Я якраз не взяв по скидці Legacy, а він там, ну, то на декілька ще. Ну, понабирав собі ігор. Таким чином ми це і будемо гратися. Revelio. Ще щось. Так, а в мене не стоїть. А, стоїть. Incendio. Давай. Accio. Levioso. Accio. А, я з цього ж забирався. Да, забирав. А ти хто такий? Дідусь. Incendio. Accio. Та йоп твою... Ай, блядь, R треба поклацати. Не клацається. О! Accio. Levioso. Incendio. Що сюди потрібно буде прожати? Що саме, я не знаю. Та в мене якось зараз цей ну, нема такого, щоб я на замок вивчав. Я більш-менш зрозумів, де що знаходиться. Hello, Lucan. I'd like to practice with the training dummy. Excellent idea. This time will be a bit more of a challenge. Ready? That'd be brilliant. Wonderful. I'll set things up. Пам'ятаю, що всі комбінації Remember to треба cast all the spell начаклувати до, як combinations мене before the dummy кінця. lands again. Я If you пам'ятаю need to це. stop practicing before you finish all of them, let me know. Так, що треба зробити? Accio. Incendio. Levioso. Good one. О, що там далі? А, 3 рази. Accio. Incendio. That's it. Accio. Incendio. Levioso. Accio. Incendio. Батька мухи. Excellent form. Impressive wand work. I'd hate to face you in a duel. Не зміг би зробити це без вас. Ну, It was це only a був лише training dummy. манікен. True, but it's a difficult dummy. Believe me, I know. Seriously, well done. Training dummies will think twice before challenging you again. Plus, you'll be even more formidable in crossed wands. Other duelists had better beware. Да, чувак, давай. Hello, Lucan. Is the final round of cross wands ready? Big match today. It all comes down to this. The moment that we find out if your training and dedication is enough to win it all. Ready for a shot at Да, glory? тут комба єбанута, я її вже забув. I certainly am. Brilliant. Are you dealing with a partner? Yes, Sebastian. Then let's get started. We can make this a real victory. That's the spirit. Єба, а вас ще, блядь, більше може, блядь, прийти? Так, пробувати червоні щити за допомогою заклинання атаки, як чари, підпалу, інсендіо. Levioso. Accio. Act like a winner. There goes my Levioso. Та, блядь, що ти робиш? А респаун можна зробити? Ну слухайте, це блядь, складно.
They made a crap's breakfast out of you that round. Да, Let's єбать try нахуй. again. Зараз я посяти відійду і, блядь, спробую ще раз. Так, блядь, я готовий, сука, до реваншу. Давайте, блядь. Зараз я вам... Зараз я, блядь, покажу, нахуй, як треба. При достатньо довгі ти їх просто Неможливо. Нас двоє, їх четверо. Мені потрібно постійно дивитися, щоб блокувати ці... Yes, I'm ready now. Very well. Дома. Good luck out there. Який в мене летить. От, бачиш, все. Accio. Levioso. Come on. Accio. Incendio. Care to try again? Yes, I'm ready now. Very well. Good Ти ж luck out бачиш, there. я ніхуя не можу зробити. Якщо б мене б один би атакував, було б добре. А так, я, блядь, один проти... Levioso. Ringo. Stupid one. There goes. Revelio. Incendio. Protego. Conspringa. Stupid one. Accio. Incendio. Stupid one. Levioso. Stupid one. Accio. Stupid one. Stupid one. Protego. Stupid one. Incendio. Все. В мене нема хіла. Care to try again? Yes, I'm ready now. Very well. Good luck out there. Тут можна складність понизити, щоб я з двох піздюлін не улітав. І все, але я не хочу. Levioso. Stupid one. Conspringa. Stupid one. Protego. Stupid one. Stupid one. Ringo. Stupid one. Stupid one. Give him what for. Ой, на цій місії я довго буду Care to try сидіти. again? Yes, I'm ready now. Very well. Good luck out there. Я відлітаю з 3 пропущених. Protego. Stupid one. Incendio. Levioso. Accio. Все, я навіть не бачив, що на мені, блядь, не пролітало щось. Care to try again? No, I don't think so. Not right now. Understandable. But don't take too long. We'll be waiting.
Мені потрібно, блядь, шмотки вдягнути, а я не можу їх вдягнути, тому що я не розумію, де вони всі. У мене тут повинна бути мантія. Якої в мене зараз немає. В мене немає, блядь, цих... Ну, я деякі речі взагалі не розумію. Hello, Lucan. Is the final round of cross wands ready? Look who's back. Ready to redeem yourself? I certainly am. Brilliant. Are you dealing with a partner? Неможливо. Там же ну каде на ці. Yes, Natty. Then let's get started. Тут же ну каде на спели є. We can make this a real victory. That's the spirit. А. Leviosa. Come on. Wingo. Stupid. Arresto momento. Incendio. Act like a winner. Leviosa. That's all you've got. Leviosa. Stupid. Defender. There goes my way. Potato. Stupid. Find the one. Confringo. Leviosa. Don't shy away now. Confringo. Leviosa. Arresto momentum. Confringo. Ладно, ну, я лише одного змог збити. Care to try again? Yes, I'm ready now. Very well. Good luck out there. Leviosa. Ringo. Stupefy. Expelliarmus. Stupefy. Arresto momentum. Protego. Stupefy. Leviosa. Accio. Incendio. Ringo. Stupefy. Stupefy. Leviosa. Accio. You're better than that. Stupefy. Protego. Stupefy. Incendio. Stupefy. Ringo. Stupefy. Incendio. Блять. Остання залишилась. Care to try again? Yes, I'm ready now. Very well. Good luck out there. Інценді лише, а не по одному, тобі тупають ті, які розбий і одно за фокус. Leviosa. Protego. Stupefy. Protego. Defendo. Confringo. Leviosa. Leviosa. Stupefy. Find the one. Confringo. Leviosa. Come on. Protego. Stupefy. Expelliarmus. Leviosa. Stupefy. Arresto Leviosa. Incendio. There goes my wager. Все, тут проблема, на. Care to try again?
Yes, I'm ready now. Very well. Good luck out there. Accio! Confringo! Stupefy! Arresto momento! Confringo! Stupefy! Levioso! Protego! Is that all you got? Expelliarmus! Accio! Incendio! Levioso! Stupefy! Defendo! Incendio! Ringo! Protego! Stupefy! Levioso! Stupefy! Levioso! Stupefy! Fly away now. Accio! Levioso! You're better than that! Expelliarmus! Stupefy! Accio! Defendo! Ringo! Stupefy! Incendio! Protego! Блять, От цього, блять, останнього дуже складно нахуй вбити. Care to try again? Yes, I'm ready now. Very well. Good luck out there. Arresto momento! Find the one! Stupefy! Protego! Stupefy! Accio! Stupefy! Expelliarmus! Levioso! Defendo! Act like a winner! Levioso! Levioso! Accio! Confringo! Stupefy! Number 4! Incendio! Protego! Stupefy! Accio! Come on! Levioso! Care to try again? Yes, I'm ready now. Very Я well. їх роз'їбу Good luck out сьогодні, there. нахуй. Stupefy! Incendio! Stupefy! Protego! Levioso! You're better than that! Levioso! Давай, блядь, проеби еще раз и все. Но я не хочу. Да ударь раз, давай, молодец. Care to try again? Да, хочу. Yes, I'm ready now. Very well. Good luck out there. Levioso! Stupefy! Stupefy! Protego! Stupefy! Levioso! Accio! Incendio! Arresto momento! Stupefy! Expelliarmus! Levioso! Stupefy! Protego! Defendo! Confringo! Stupefy! Levioso! Incendio! Levioso! Stupefy! Accio! Defendo! Protego! Stupefy! Incendio! Levioso! Accio! Arresto momento! Stupefy! От, блядь, скільки їх нахуй тут? Care to try again? Yes, I'm ready now. Very well. Good luck out Їба there. мене вже. Коротше, підтримуй збиті щити, потім який зі збитим щитом бігає, натискай Q під протегач
Бо це теж повинно бути стан, просто ти його вчити. Блядь, ну неможливо. Якщо переді мною стоїть, блядь, інша ціль, я їбашу одного, нахуй, но перед ним стає ще одна ціль. Я не можу бити того, на кого я фокусив. Вся хуйня полетить в ту ціль, яка стоїть переді мною. Тут не те... Блядь, давай так, диви. Зберігти. Я зараз не проїбу, я не покажу одну цікаву річ. Вот, блядь, нахуй. Я ебашу комбу. Все нахуй. Зараз покажу одну річ, нахуй, цікаву. Ну, блядь, я двоїх заїбашу. Що мені далі робити? Я поки, блядь, двох заїбашив, мій напарник, нахуй, їбаш, ну, ніхуя не робить. Навіть не відволікає на себе увагу. Увесь фокус не після двох, нахуй, напиздує по мені. Leviosa. Potato. Incendio. Вот, бачиш цю хуйню? Leviosa. Potato. Stupid. Leviosa. Вот, блядь, какого хуя ты по нему нахуй? Incendio. Stupid. Stupid. Accio. Stupid. Incendio. Potato. Stupid. Stupid. Descendo. Accio. Stupefy. Levioso. Potato. Stupefy. Accio. Leviosa. Stupefy. Levioso. Accio. Incendio. Єбать. Я скільки це, блядь, їбашив нахуй? Ну, півгодини десь. І то мене, блядь, ледь-ледь не вбило. You've won the tournament! Та неможливо їх в стан всіх посадити. Неможливо. I'm just pleased to have done as well as I did. And we're pleased to have such a gracious champion. Now, to the victor goes the prize! And so it is my great honor to present you with this simple yet elegant token of supreme dueling accomplishment. Все, блядь, царь во дворца, царь во дворца. Thank you. It's been an honor. You earned it. You are a duelist to be reckoned with. Now that we've definitively crowned the tournament winner, I suppose I should get back to my schoolwork. Wonder how my herbology plants are doing. I haven't tended them in ages. Incendio. Ну в бою вона без бою, воно не дуже швидко відкатується. Там просто коли ти в бою, ти не можеш постійно спамити одним і тим самим цим, блядь, спелом.
Incendio. Levioso. Incendio. Accio. Бля, я хуй його знаю, як туди потрапити. Incendio. Блять, я зрозумів, в мене спела цього нема. То коли годинник там знаходиться, заморожуєш час, відкриваються двері. І я зрозумів, як це повинно було бути. Коли блочиш, натискаєш Q на виході з щита, ти теж садиш в стан. І цей стан ти можеш... Я розумію. Але ти розумієш, що, блядь, я не можу так швидко це все зробити. Ну, це те ж саме, про що ми з тобою спілкувалися, блядь, про Рамуса і цей, Краун на Сенфайрі. Це те ж саме. Ой, давай так, дивись, бачиш, тут є якась хуйня і єдинорог. От коли єдинорог буде знаходитись у крайній точці, там, я даю спел по... Ну, двері починають самі навіть воно відчинятися. Для того, щоб, блядь, мені там залишити цей, блядь, маятник у тому положенні, мені потрібен, блядь, де він тут? Так, Десенда? Ні, не Десенда, де воно? Десь я бачив цю річ. Ну, можливо, навіть Левіоса потрібно. А, ось, заморозка, да? Або цю річ потрібна, або цю річ. Але вона зараз в мене недоступна. І вона відкриється лише по квесту. Але Хамора мені тут нахуй не потрібно. От, бачиш, все. Годинник поїхав обратно, все, воно там не буде відчинятися. Ну зараз він на крайню точку стане. Вони починають відчинятися і все. Так, далі, що тут мені потрібно? Це основні квести, правильно? Да. Так, урок гербології. Поїхали. Бля, їбать далеко хуячити. Де тут, блядь, цей? Через весь замок бігти їбав я нахуй. Off on another adventure, are we? Якась хуйня тільки що була. О. А що тут? Тут або ті хуйні, які там потрібно ловити, або я хуй його знаю, що потрібно робити. Обана! Good morning, Professor Garlic. How wonderful it is to see you again, Lenora dear. Oh, here. You'll need these for today's class. A little treat for your auntie. Ah, hello. Мене теж є шляпа. Please welcome the newest rose in our garden. We do look forward to growing together. How thrilling it is to have everyone back together again. This year will be filled with enchantment and excitement, but the most important thing cultivated in herbology is knowledge.
The prudent herbologist is no more afraid of the venomous tentacula than the bouncing bulb. Now then, today we will be acquainting ourselves with the mellifluous tuber known as the mandrake root. Accio. Let's see if we can't make our fibrous friends a bit more comfortable, shall we? First, let's Це protect our отсилочка ears. на цей, на другу частину, на другий фільм, правильно? Now, everyone, grip their mandrake by the tendrils and give Він it без a корони, firm ну, tug. нормально фармить. Quickly! Place your mandrake in the new pot and pat down the soil! Колись. А там же землі не було, ну, блядь. The soil should envelop the root like a warm, dirty blanket, putting the mandrake right at ease. Reparo! I'm very sorry about that. Yours was a bit mature, I'm afraid. All right then, off you go. Splendid work, everyone. Де мадам Now, for our Стебельна? next task, we'll be planting dittany at our potting table. I wonder if hippogriffs like knotgrass. I do wonder about Professor Fig. He's hardly ever in his classroom. Most strange. Yes, Professor. Firstly, well Так, done по-перше, with your хороша робота, mandrake. її They доволі can важко be rather збагнути. difficult to get a grasp of. Actually, I enjoyed it. I couldn't help but catch your enthusiasm. How kind of you. It seems you're already taking to herbology like a mandrake to fresh soil. Now, as I mentioned, Да, мені next we'll be потрібні, planting блядь, ці dittany. нахуй, Let us хілки. find you some seeds. I already have some, Professor. Picked them up in Hogsmeade. You visited the magic neep. Wonderful. A prepared student is bound to bloom. I've arranged for you to have your own potting table here in the classroom. Wasn't easy to spare one on such late notice. Plant the seeds there now, and you can return І to ви зможете harvest them повернутися, щоб later. зібрати їх Even пізніше, with навіть з soil, ґрунтом, сонячним sunlight, світлом, and a укріпкою bit of магії, їй magic, потрібен they час, will щоб take вирости. time to grow. Let's see, how to Нарешті, balance my блядь. star thistle arrangement. Niffler's fancy. Dittany's restorative properties make it a vital ingredient in the Wiggenweld potion, as you all should know from Professor 10 Sharp's хвилин. class. Well А медитація done! тут є? Once it can be harvested, your Dittany will be ready to use in Wiggenweld potion. I'll let Professor Sharp tell you about that. Now, what say we branch out? Introduce you to a different Я sort сьогодні of на flora, стрімі the ну, спеціально Chinese подивимось, chomping cabbage. наскільки він, блядь, You'll як, скільки find він that some фармить, ну, plants фул are клір better suited проходить to uses до 5-го рангу. outside of a cauldron. З The короною і cabbages без do корони. get testy without something to chew. Fortunately, I have a dummy for them to gnaw on. Be a dear and let them have a good chomping. Yes, Professor. They're in the other greenhouse. It's just at the end of the footbridge leading out of this room. Your classmate, Mr. Pruitt, has kindly offered to accompany you. Come back and see me when you're finished. Oh, and mind your fingers. They do bite. Що, блядь, треба зробити? Hello. Saw you on your way to Hogsmeade the other day. Nice to meet you. I'm Leander. I'll be... Nice work in Defense Against the Dark Arts, by the way. Excuse me? Your duel with Sebastian. And he's good. Thinks he's really good. But you outright slaughtered him. It was brilliant. Oh. Щось я проїбав. Oh. Thank you. I nearly put Sebastian in his place myself. Here we are. Home of the Chinese chomping cabbage. Now, see that dummy? Just toss the cabbages at it, and they'll do the rest. Блять. А як це зробити? Отримуйте тап, натисніть колесико.
Щоб відкрити предметів, тоді натисніть Tab, щоб використати її на предметі. Хуя собі. Anything they can get their mouths on. Mum planted some in her garden last year to keep the gnomes out. Did save her the de-gnoming, but they left her honking daffodils in tatters. Vicious little bastards, aren't they? My kind of plants. Not like stupid boober tubers and bouncy bulbs. The kind of plants that just have your back in a fight. Not saying you can't go it alone, but, well, imagine that wasn't a dummy. Just because those cabbages will chomp on a dummy doesn't mean they do the same on, say, a goblin. It's chaos out there. Trolls in Hogsmeade and such. You can't be above throwing a cruciferous vegetable if necessary. Dogweed and deathcap has more of them, if you're keen. Other plants too. Ones your parents wouldn't plant in the garden. You get the idea. Anyway, we probably ought to head back to class. Я зрозумів. Take your time. I'll see you back in class. Флеш, я з тобою так. Ми залишимось при своїх думках. Но я тобі кажу, що рашити, блядь, Рамуса в корону, це хуйова ідея. Це особиста моя думка, і я її буду, притримуватись постійно. Поки цей предмет не перероблять, або поки не перероблять, Брамбл Вест. Професор Блядь. Де? Як тут спустити? О. Стрінка. Сюди. The best time to plant a seed is last season. The second best time is now. Дуже глибоко пам'ятаю, що полуниця моя улюблена, настільки солодкі, настільки можуть бути це магія, сильно люблю. Здається, усе, що ви вирощуєте, Еленор Еверлі. Revelio. If I had to pick a professor to race against, it'd be Hackett. I'm serious. I tended to the Chinese chomping cabbages, Professor. Remarkable plants, aren't they? I hope they weren't too much trouble. Oh, don't see any bite marks or missing digits. And good, as you do seem to be quite green fingers. Oh, I'm eager to see your skill in the soil continue to blossom. Magical plants have so much to offer. I'm eager to learn more. I'm glad. Herbology is a bounteous subject. Tend to your garden, and it will tend to you. Well, I suppose that's everything. Do come by for a chat sometime. I so enjoy checking in with my new students. Those mandrakes are really relishing their new pots. Only cost me my damned hearing. To make anything grow, we must first understand it. That goes for plants as well as friendship. Ще потренувався уникати від її атак. Вона також хоче, щоб я застосував декількох ворогів. Мій польовий довідник не допоможе мені виконати це завдання, але моя карта може виявитись корисною. Ага, я експеліармус отримаю за це. 10 ворожих атак треба уникнути.
Ну так тобі третій спел накидає, вон тобі швидкості атаки, плюс агр довше тримається на тобі. Ну, я макшу. Я починаю розкачуватись в ліс другий, потім беру третій спел, потім перший. Потім макс другого, третього і лише наприкінці на колесо починаю цей. Блять, а можна тебе якось пришвидшити? А хуй там тебе можна пришвидшити, я зрозумів. Ладно, поки що побігаю тут, може щось цікаве, блять, знайдеться. Revelio. Ну, то лише моя особиста думка. Я на Рамосі відіграв хуйву тучу ігор, особливо на початку літа. Чи навесні, коли зробили їм цим. Блять. Lumos. Якщо я тебе, блять, спробую наїбати. Ти не хочеш, да? Тебе, сука, не наїбеш. Там майже 3 хвилини пройшло, мені ж, блядь, потрібно нахуй цей, блядь, зробити. З рослинами прийти до наварити зілля, тому, блядь, треба чекати цю хуєту. Хуєта, хуєт. Гірчаку. Revelio. Вишукані рукавички. А, так я тут був. Revelio. Incendio. Я ж тут був вже, да? А, ну да, я тут був. Немає сенсу тоді тут шарайобитись. Ой, бля, пора стрім завершувати. Пора завершувати стрім, піти поїсти. І через годинку починати. Блять, як мені потрапити до галузі? Так, ладно. На цей урок пиздувати, де воно? Звідси краще буде. Allow that. It would make him look completely incompetent, which he is. Sharp's desk. I bet he knows more than he's letting on about the Goblin Rebellion.
Сука, зараз ще хвилин 10, блядь, зілля варити, так, блядь? Potions is one of the most challenging and hazardous subjects taught at this school. As fifth years, you will be required to reach new heights of both discipline and intellect. You will begin this term by brewing a Wiggenweld potion. Mr. Takar, can you tell us why this particular potion might come in handy? Yes, Professor Sharp. The Wiggenweld potion can be used to sterilize and even heal a variety of injuries. It can heal some injuries, but not all. Point for Ravenclaw. Before today's class is completed, each of you will have brewed a Wiggenweld potion of your own. You never know when you might need it. Please begin. Use a strong, even motion when crushing your ingredients. Please be meticulous when adding powder to your potions. One errant sneeze could be disastrous. Блять, на мишці це неудобно робити. I see most of you have not forgotten how to stir. Not an easy potion to brew. Well done. And from what I hear of your recent exploits in Hogsmeade, you'd also do well to practice brewing the defensive Edurus potion. Professor Weasley had you acquire the recipe from J. Pippin's, correct? Yes, sir. Good. For the moment, you can find the ingredients you need in my office. But in the future, you'll be expected to provide your own ingredients. Some can be harvested from the plants you grow in your herbology class, and rarer ones can be purchased. Others, however, may be harder to obtain, and will require you to be a bit more resourceful. Come and see me when you've finished brewing, and we'll see if it was skill or luck the first time around. Так, що там треба зробити зараз? Professor Sharp said that we... Professor Sharp must have learned a lot during his time as an Auror. I wish he talked about it more. Did I hear Professor Sharp say that you have permission to go into his office? He did say that. He wants me to get more ingredients to brew another potion. Brilliant! You, my friend, have been presented with an extraordinary opportunity. I'm Gareth, by the way. Gareth Weasley. Bit of a prodigy with potions, if I do say so myself. Pleasure to meet you. Wait, are you related to Professor Weasley? She's my aunt. Keeps too close an eye on me for comfort. Ugh. But she can't be everywhere. Listen, anyone with a troll-sized brain can brew an Edurus potion. I'm working on something that's certain to be spectacular. I'm just missing one tiny last ingredient that will add that extra spark. I suspect that's where I come in. You're as clever as I'd hoped. I simply need a single Fwooper feather. As you'll already be in Sharp's office with his permission, perhaps you could grab it for me. I'll get you the Fwooper feather, as long as you're certain Sharp won't miss it. I assure you he won't. Fwooper feathers aren't that valuable. Wait until you see what I'm brewing. Hurry back to me when you have the feather. Ой, та в пизду нахуй тебе. Keep your potion. Ще один капелюх знайшов. Так. Першої ночі, коли підозрію до магазину. Ай, Ревеліо. Все, більше нічого немає. Levioso.
Ні, не працює. Remember, precision is key when brewing I was impressed that you were able to answer Professor Sharp's question about the Wiggenweld potion. Oh, thank you. That means a lot coming from a fellow Ravenclaw. And I've never seen anyone brew such a flawless Wiggenweld potion on their first try. Well done. Professor Sharp didn't seem as impressed as you are. Don't take it personally. Professor Sharp wouldn't be impressed by a troll reciting the tales of Beetle the Bard backwards. And in gobbledygook. A fascinating language, by the way. Neither here nor there, really, but I am a self-taught speaker. Merlin's beard, good conversation is the enemy of free time. I must return my book, Gateway to the Far Stars, before my next class. Speaking of stars, we'll be in astronomy together. You'll love it. Professor Shaw is firm, but quite clever. See you soon, no doubt. Побачимось. Here's the flopper feather you wanted. Brilliant! Thank you. This is going to take a moment to brew. Ой, You блядь, should get back to їбане brewing your нахуй. Ой, я endurance впевнений potion, зараз, and I'll tell you when їбане this нахуй, так і concoction's все. finished. Ну давай. Should you Я try думав, the didn't їбе, а or він crush не it? в'їбав, так. The wrong answer could result in the unfortunate loss of your eyebrows. А що мені потрібно, Ендорус? Блядь, ну хоч так, яке покращує захист, о, хто випив, покращує міцну оболонку із каменю. А! Ну кам'яна шкіра. Це я знаю, це я розумію, це мені подобається. Так. А як обра Сігорколумпів? And now we add the mallow sweet, and that's odd. Ну і що там? What's happening? Wait, it's not supposed to. Ah! Я ж казав, уїбе. Dragon Dog! What happened? Well done, Gareth. What now, Mr. Weasley? Sorry, Professor. That'll be points from Gryffindor. My Wiggenweld potion's utter rubbish. Mr. Weasley did not do this on his own. His accomplice will answer to me. I brewed an Adura's potion as you asked, Professor. I'm surprised you had the time. You seemed rather busy helping Mr. Weasley brew chaos. I'm not sure what you're talking about, Professor. You will not earn favor with me by failing to take responsibility for your actions. I suggest you heed my warning. As for the work you did today at your own cauldron, I will say you've done well. I confess I was skeptical, given the advanced nature of this class and the fact you're a new student. I'm glad I was able to meet your expectations. A rare occurrence. And you do well to remember that you're not a potions master quite yet. In addition to having a solid grasp of how to combine various ingredients, you should gain an understanding of the ingredients themselves. Pay particular attention in herbology. The plants you nurture there are often essential to the potions you brew here. Now, I recommend that you find a safe location in which to practice brewing. You cannot leave a hot cauldron simply anywhere. That'll be all. Так, ну, якщо це все, I think each то of це us has все. had enough excitement for one day. А, вони залочені. Козел є. Зрозумів цей прикол. Так, ну і все. На цьому, скоріш за все, я зараз стрім буду завершувати. Завтра вже продовжу там далі їбашити.
А, ось, з гірчака там ще... Ну, щось треба буде робити. Так, що тут нового з'явилось? Ух, ніхуя. На домах. Так, а якщо я хочу цю кепку... А як зробити так, щоб вона цей... залишилась зі мною? Ладно, попродавати це буде треба. Бля, просто, блядь, крутіший чувак. Так, що в нас тут? Дослідження, кімната на вимогу, битва. Так, ну Савіна почта, то вже завтра буде. Та, блядь, що я тут не проклацав? Все. А, все це, майже все відкрите. Ладно. Так, що воно нахуй? Це ми завершуємо. Де тут налаштування? Зберігти гру. Ну і все. Через годинку Wild Rift. Всім пока-пока.